На деокупованій частині Харківщини співробітники СБУ викрили на співпраці з рашистами депутатку від забороненої нині політичної партії ОПЗЖ. Вона добровільно передавала загарбникам сільськогосподарську продукцію та пальне, а також надавала власні приміщення для розташування військових формувань і військової техніки держави-агресора. Жінка є власницею кількох фермерських господарств на території Шевченківської громади. За даними слідства, фермерша домовилася із окупантами про умови ведення нею сільськогосподарської діяльності. Зокрема, 70% зібраного врожаю вона мала віддавати представникам окупаційної влади. Натомість окупанти фактично дозволили їй захопити чужі сільськогосподарські угіддя і техніку інших агропідприємств, власники яких не пішли на співпрацю з ворогом. Для цього загарбники призначили її на посаду керівника так званої спілки виробників сільськогосподарської продукції та санкціонували взяти під своє зовнішнє управління активи інших господарств. СБУ встановила, що у серпні фермерша передала окупантам 250 тонн насіння соняшнику із врожаю минулого року, які були відразу вивезені на територію РФ. Співробітники СБУ затримали ворожу поплічницю після деокупації території Шевченківської громади. У рамках кримінального провадження, яке розслідується слідчими СБУ, депутатці фермерші повідомлено про підозру за частиною 1 статті 111 прим. 2, а це – пособництво державі-агресору. Вирішується питання щодо обрання їй запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.